Телеканал КРТ представляє. Ваше запитання до опонента. Я вже не знаю, що можна давати, які питання людині, яка не визнає українську державу, для якої Україна просто елементарно не існує. На основі крутійств, але ці крутійства зводяться до 91-го року, тобто він не визнає самого права на існування української держави, не визнає того референдуму і тому подібне. Тому питання, мабуть, дуже просте. Ви готові написати текстом прямим? Я не визнаю державної незалежності України. Я вимагаю ліквідації державної незалежності України, державного суверенітету. Я заявляю, що Україна не має права на територіальну цілісність. Я закликаю країни, які мають в цьому інтерес, цю територіальну цілісність порушити. Тому що я маю такі переконання, які я тут сьогодні озвучив. Ви готові це офіційно заявити в українській державі? Зачем человек вкладывает в мои уста свои собственные мысли? Ну, то есть, если у него есть эти мысли, пускай он под ними и подписывается. Я то, что сказал, то я сказал. Я сослался на конкретные нормативно-правовые документы, на конкретные законы, на конкретные постановления. Кстати, очень смешно, независимость Украины была провозглашена даже не законом, а всего лишь постановлением. Я сослался на все эти документы. Вы опровергайте эти документы. Если вы какие-то ко мне вопросы имеете, претензии, то, пожалуйста, опровергайте эти документы. Между прочим, согласно закону о выходе Союзной Республики из состава СССР, то через 5 лет после проведения первого референдума можно было провести второй референдум, который подтвердил бы, либо не подтвердил. Этого референдума людям не дали возможность провести. Я уверен, что в 96-м году люди бы проголосовали совсем как-то по-другому, потому что они уже наелись. В конце концов, мы видим результаты этой независимости. Мы видим минус по населению. Было 52 миллиона. Сколько сейчас? Неизвестно. Разные люди говорят по-разному. 37, 25, 22 миллиона человек. Украина входила в десятку, Украинская ССР входила в десятку крупнейших промышленных стран, государств мира. А теперь, извините, мы до Габона не дотягиваем. Гондурасу стыдно, когда его сравнивают с Украиной. Сомали оказался выше Украины в рейтинге Международной организации здравоохранения. Вот такие мы теперь, замечательные ребятки. А завод «Океан», который был гигантом, который строил суда торговые для всего мира, в том числе, и в первую очередь, конечно, для себя, где он теперь? Вот разрезают на куски, вот как раз вот сейчас, когда мы с вами разговариваем, режут на куски. Люди умирают, уровень жизни падает. Вы за это? Вы за то, чтобы люди умирали? Вы за то, чтобы людей было в два раза меньше, чем было в 91-м году? Вы за это? Вы готовы под этим подписаться? Вы готовы прямым текстом это заявить? Я не готов. Я не готов этого сделать. Что касается событий 2014 года, то тоже передергивания идут по поводу того, что Янукович сбежал. Ну, 22 числа мы знаем, на суде Януковича это ясно прозвучало под присягой от многих свидетелей, где Янукович находился 22 февраля. Он находился в Харькове, 23-го он находился в Донецке, потом он находился в под Бердянском, потом он находился в Крыму, он ушел за пределы территории Украины аж 24 или 25 февраля. Мы услышали от свидетелей, в том числе от Яценюка, от Турчинова, что они знали, что Янукович находится в Харькове. Турчинов дал распоряжение с ним сбивать вертолет с президентом Украины. Это все под прикрытием НАТО. Они бы так не рисковали, если бы за их спиной не стояла НАТО, Америка. В конце концов, вы были на Майдане. А Нуланд с печеньями видели? Заместитель министра иностранных дел США с печеньками, которые поддерживают. А этих конгрессменов, сенаторов видели американских, которые там? А может, вы видели снайперов? А может, вы им помогали? Может, вы им винтовку подносили? Может, вы стреляли? Может, вы этим занимались там на Майдане? А своим НАТО. НАТО разжигало войну. Вы почитайте статью Пфайфера еще 2009 года, бывшего посла Америки в Украине. Он же как раз об этом говорит. Он описывает те события, которые в 2014 году произошли. И он описывает те риски. Он рассказывает, что Крым нужно обязательно удержать. Там должны быть американские базы. Час, ваш час вычерпан. Перед тем, как задать запитання, все ж таки, повторюся, лапидарно відповідь, будь ласка, так або ні. Ви визнаєте себе громадянином України, так задав? Вам питання, да, ваш у меня визові. Паспорт гражданина Украины. Дякую. Питання останнє в цьому блоці. Ваше питання до вашого візові. Пане Олександре. Давайте, наверное, філософський вопрос. Все равно точные вопросы задавать особого смысла нету. Что для вас правовое государство? То есть это то государство, в котором есть верховенство права, или то государство, в котором поступаешь так, как тебе удобно в этот момент? Будь ласка.
Добре, відповідаю, тільки почну все-таки з того, що чи визнаєте ви себе громадянином України і чи маєте ви український паспорт, це є абсолютно різні речі. Да, я визнаю себе громадянином України, якщо вам ну, так. Це вже, скажімо так, постфактум, але перша ваша відповідь, вона була дуже симптоматична. У мене є український паспорт. Так, дякую, я цю відповідь заковтнув, і після того мені зрозуміло абсолютно вся все далі суть нашої дискусії. Тепер, що стосується правової держави. Правова держава – це є той складний механізм, який має забезпечити саме існування цієї держави, який має забезпечити розвиток її, розвиток кожної особистості окремої. Ті речі виписані в тому числі в повному обсязі в першому і другому розділі Української Конституції. Це все і є правова держава. Це велика кількість пунктів, які передбачають в тому числі і обов'язок кожного громадянина відстоювати, підтримувати і захищати цю державу від будь-якого ворожого посягання на неї. І ця держава має зберегтися і зберегти недоторканими права кожного громадянина. Коли люди, які прийшли на територію моєї країни, які врвалися в мою країну зі зброєю, а мені розказують, що у нас немає держави, і тому ми не мали би взагалі захищатися, повторюючи знову, я ще раз кажу, тому що для мене мій опонент не є громадянином України. Він людина з українським паспортом і з, ну, гражданин Росії з большої букви, з паспортом, без паспорту я не знаю, який відстоює права Росії. За громадянина Росії не було сказано. Я сказав не громадянин Росії, я сказав гражданин Росії. В Росії є скрепи, де гражданин Росії – це більше, ніж чоловік з російським паспортом. Оце, що стосується цього. Коли ми говоримо про правову українську державу, права українська держава, до речі, дуже активно, мабуть, в лапках розбудовувалася і моїм візаві, коли він в міністерстві, який народ, за який він так бідкається, що в той же ж на час народ був у нас абсолютно в правових, нормальних рамках, жив, правові держави, а після, як він каже, перевороту, все це закінчилося, його міністерство народ дуже красномовно назвав «Мінздох». Ну, ви тоді дуже багато зробили для правової української держави. Добре, це все відомо. Після того ті ваші паралельні, абсолютно гігантські системи податкових служб, які збирали паралельно другий бюджет, це все відомо було. Ви вважаєте це правовою державою? Ні, це не є правова держава. Це руйнація країни. Тепер у мене просте маленьке питання. Ми мали говорити про НАТО. Мій візаві вів тему. Української держави не існує. Якісь натовські солдати воюють на Сході. Слухайте, чому ми маємо обговорювати маразм або абсолютне нівелювання моєї країни? Я думаю, що цим мало би займатися СБУ. Але я ні до кого, я ніколи не писав доносів, я не пишу. А якщо вони дивляться, вони мають спитати. Все, так, українська держава існує? Вичерпано.